У нас такий учень маленький є наразі. Дамір. Для мене це було нереально важко тоді покинути країну. Мене телефон не тягне. Я й буває раз включився, другий раз не включився. Дистанційне навчання у школярів триває від початку року вже понад 3 місяці. Цьогоріч заклади самостійно вирішували, коли та в який спосіб організовувати останні дзвоники та випускні. Школи ж стали прихистком для вимушених переселенців. У Чернівецькій школі номер 4 частину класів переобладнали для житла. Спочатку люди спали на матрацах, які принесли батьки, потім міська рада закупила ліжка. У нас такий учень маленький є наразі. Дамір. Це і парти, це і ліжка. І це умови для наших людей. Ми ж не мали можливості винести парти геть. Вимушені переселенці також живуть у спортзалі, у класі хореографії. Частину кабінетів залишили, щоб вчителі могли дистанційно навчати звідти, розповідає директорка Любов Солтисік. Каже, нині батьки та вчителі допомагають у школі організовувати побут. Юріна – це голова піклувальної ради нашого закладу. Інна Юріна готує наших гостей. У закладі є укриття, облаштоване у приміщенні тиру. Там раніше зробили ремонт та провели вентиляцію. Дуже сподіваємося на те, що з 1 вересня обов'язково дітки сядуть за парти. І сподіваємося на те, що тривог не буде, але якщо і, не дай Бог, вони будуть, то ми маємо куди їх заховати. Брати Дмитро та Лазар – учні молодшої школи. Їх сестра закінчила 8 клас. Мама школярів Катерина розповідає, іде на роботу та залишає дітей самих. До уроків онлайн допомагав підключатися старший брат. Важко, тому що контроль треба мати над дітьми. Я йду з дому, я не бачу, що вони роблять, чи вони пишуть, чи вони підключилися, чи не підключилися. Їх як виб'є, вони не можуть підключитися, і виходить, що їх на уроці нема. Діти відстають. Катерина каже, через дистанційне навчання роботи у неї побільшало. Коли діти через поганий інтернет не можуть підключитися до уроків, ввечері спершу вчать класний матеріал, потім домашні завдання. Також не вистачає техніки. Мене телефон не тягне. Я буває раз включився, другий раз не включився. Взяти їм ноутбуки кожному окремо. Я не маю такої змоги. Ще 8 клас так трошечки, що можемо. І то не все можу об'яснити, і то не все можу їм допомогти. Та як оцим меншим, то ще легше пояснити, як старшій доньці. Каріна Орлецька цьогоріч випускниця. На початку війни виїхала в Італію та навчалась в Чернівецькій школі онлайн. Розповідає, змінилось лише те, що під час повітряних тривог уроки переривались, а коли вони були вночі, то заняття починались о 10 чи 11 годині. Я зараз в правах президента школи. Для мене це було нереально важко тоді покинути країну, тому що все-таки хотілося щось допомагати. Тим більше, що я в такому статусі повинна би була допомагати. Але батьки так вирішили. Дівчина каже, вона прихильниця очного навчання. Водночас за майже 3 роки дистанційного навчилась з класом працювати з онлайн-платформами і так не відчуває, що знає менше. Ми вже дорослі, ми розуміємо трошки відповідальність, нам легше сісти за ноутбук і це все зробити. В мене от молодша сестра, їй було важко пояснити, щоб вона сіла за телефоном, з якого вона грає там ігри, і сиділа півдня за телефоном, робила якісь завдання. Співзасновниця освітньої громадської організації «Точка росту» та викладачка Академії наук України Ірина Єгорченко каже, що дистанційне навчання можна вважати якісним, якщо вчителі проводять уроки онлайн, а не надсилають завдання, яке треба вивчити у соціальній мережі. Також говорить, складніше дистанційно навчити писати чи показувати вправи з фізкультури, важче із соціалізацією дітей. Старшим класам простіше. По-перше, у них вже є якесь коло друзів, яке вони формували самостійно, і в них соціалізація, ну така базова соціалізація вже відбулася в основному. Дистанційне навчання потребує дуже великої уваги батьків. Експертка каже, навчання онлайн потребує більше зусиль і від вчителів. Уроки мають бути динамічними, щоб не втрачати увагу учнів.